Художниці дорікнули щодо двох її квартир, начебто вона купила їх за гроші, які відмив її наречений. Але Морозюк розповіла, що купив ці квартири не Гринкевич, а її батько ще задовго до їхнього знайомства з нареченим. Соня каже, що перша квартира куплена 16 серпня 2022 року, а друга – 2 червня теж 2022 року.